Це завод «Маяк» у селі Гвардійське Хмельницького району. Підприємство було занедбане і не працювало більше 10 років. З 2009-го тривав процес його ліквідації, але зараз на заводі ремонт. Це вже не «Маяк». А що це? Приватник. Микола Федорович пропрацював на заводі 20 років. Колись, згадує, «Маяк» був гордістю області. Тут виробляли магнітоли та радіоприймачі. Що зараз відбувається за високим парканом, чоловік не знає. Щось, якийсь, ну, секрет. Вони зробили кругом огорожу красиву, все. Хазяїва нові, що мають виробити. Там щось готують, якісь площадки, підстанки, під все. Селяни Гвардійського кажуть, їм відомо лише, що цей завод купила інвестиційна компанія «Вітагро», яку пов'язують з нардепом Сергієм Лабазюком. Оце його Лабазюк купив собі, ну вони закупили цей завод, а що буде в ньому, то ми так і не знаємо, що там буде. Компанія «Вітагро» справді стала власником активів державного підприємства у 2016 році. Завод, який погруз у боргах і став банкротом, фірма отримала через мирову угоду. Інвестиційна компанія «Вітагро» сплатила всі абсолютно борги державного підприємства заводу «Маяк» та отримала у власність нерухоме майно вказаного підприємства. Зазначена процедура відбувалася в судовому порядку. Проект мирової угоди був затверджений комітетом кредиторів. Кредиторам завод заборгував близько 1 300 000 гривень. Активи ж підприємства, які тепер у власності «Вітагро», оцінили дешевше – 1 100 000. Цю цифру підтвердив фонд держмайна. Однак у поліції кажуть, мирова угода була завідомо збитковою для державного підприємства. Чинне кримінальне правопорушення передбачено частиною 3 статті 101 Кримінального кодексу України. Це привласне майно, яке було вірено особі. Ліквідатор діяв в інтересах інвестиційної компанії і уклав завідомо збиткову мирову угоду. Фактично відбувся перехована приватизація державного майна, що з причини збитків державі суми, які встановлюються. Мирову угоду між сторонами затверджував Господарський суд Хмельницької області після того, як її погодило Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Саме у його власності і перебувало підприємство. Тож суддя не мав підстав угоду не затверджувати, переконують служителі Феміди. Ніхто не має права ставити під сумнів рішення, яке набрало законної сили. В даному випадку ми маємо ухвалу, ну, остаточне рішення по справі, яке ніким не оскаржено, яке набрало законної сили. В'ячеслав Дембовський каже, якщо кримінальне провадження відкрите і у справі буде вирок, це може бути підставою для перегляду рішення суду за новими обставинами. Але слідство ще триває. Не припиняється тим часом і ремонт на заводі. Планується запуск виробництва по ремонту сільськогосподарської техніки, по ремонту сільськогосподарського обладнання із залученням, тобто створенням близько 100-150 робочих місць. Вікторія Паламар, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.